Доброго дня, мене звати Катерина Борисенко. Сьогодні я буду розмовляти з Олексієм Василюком. Він є головою громадської організації «Громадська природоохоронна група», Українська природоохоронна група. Розкажи, будь ласка, трохи докладніше, чим ти займаєшся і як змінився рід цих занять після початку війни? Доброго дня. Власне, ми організація фахівців, біологів і екологів. І якби війни не було, то дійсно наша робота була б зовсім інакша. Наша головна мета – це використання знань спеціалістів для охорони дикої природи. Тобто ми створюємо нові території природно-заповідного фонду, смарагдової мережі. Ми обґрунтовуємо, чому не можна давати позитивні висновки на проекти оцінки впливу на довкілля, коли, наприклад, якийсь дивакуватий фермер хоче повністю розорати якийсь заказник торфовища або заказник степовий, або коли якийсь дивак хоче зробити кар'єри, видобувати каміння теж зі скелі, яку ще там 30 років тому оголосили пам'яткою природи, тому що ця скеля унікальна і в плані геології, і в плані рослинності. Тобто дуже часто трапляються якісь, а також законодавство. Ще звичайно, постійно міняється законодавство, треба на це якось реагувати, коментувати зміни, які пропонують депутати, інші якісь люди пропонувати свої зміни. В усіх цих випадках треба професійна думка тих, хто реально може сказати, яке рішення буде правильним для держави, де створити заповідний об'єкт, де дозволити або не дозволити якусь діяльність, які зміни в законодавстві будуть кращими. І звичайно ж, ми майже всі біологи, ми часто їздимо в експедиції і шукаємо рідкісні види рослин, тварин, видаємо про них публікації, книжки, шукаємо різні способи їх зберегти, популяризуємо, але, звичайно, війна це все дуже перекреслила. По-перше, ми більше не можемо нікуди поїхати, тому що в Україні вхід в ліси заборонений, а так склалося, що нам переважно цікава степова зона, а вона вся якраз охоплена війною. Там просто або замінована територія, або зона, де реально тривають бойові дії прямо зараз, або окупована територія. І тому, звичайно, що займатися пропонуванням прекрасних нових заказників або національних парків, там, де зараз все усіяно воронками і триває реально найбільша війна за останні 70 років, і це, звичайно, було б не своєчасним. Але так склалося, що ми і в цих нових умовах, я особисто в тому числі, ми знайшли свою нішу, і це сталося саме собою. Ми переважно займаємося зараз тим, щоб допомогти тим установам природно-заповідного фонду, які від війни постраждали. Тобто це заповідники, національні парки, біосферні заповідники. І скажу, постраждали, це не значить, що обов'язково там, наприклад, на їх території були бойові дії. Не обов'язково. Тобто була собі, уявіть, до війни є національний парк, будь-який національний парк. У ньому є директор, служба охорони, вона ходить в військовій формі, охороняє територію, не допускає, щоб хтось там незаконно полював, ловив рибу, або рубав дерева, або ще щось робив незаконно. Є науковці, які ходять по території, теж часто в військовій формі. Це ж так, хто працює в польових умовах, йому бажано, щоб його не бачили здалеку тварини, не відлякувати тварин. Люди ходять, досліджують, пишуть наукові праці, планують менеджмент. І далі є відділи рекреації, освіти, які водять екскурсії, дітей водять по території національного парку, щось показують, будують екологічні стежки, щоб туристи могли ходити по цій території. А тепер ця територія охоплена війною. І на прикладі деяких окремих об'єктів можна навіть сказати, що не те, що територія охоплена війною, а, наприклад, 100% населених пунктів, де живуть працівники, повністю знищені. Адміністрація повністю знищена. На територію зайти неможливо, тому що там або зараз тривають бойові дії, або там вони були і небезпечно, поки ще не провели розмінування, там не можна перебувати. А ще багато заповідних об'єктів опинились на окупованій території, і вони взагалі там, де Україна зараз не може повноцінно ні на що впливати, бо ці території тимчасово захоплені російськими військами. І звичайно, що
таке становище, оця зміна, вона повністю перекреслила те, що можна було робити для цих заповідних територій раніше. Більше того, багато працівників цих установ стали вимушеними переселенцями, як і взагалі 15 мільйонів українців стали вимушеними переселенцями. Хтось виїхав в країни Центральної і Західної Європи, ну, наприклад, до Польщі, до Чехії, до Німеччини переважно, а деякі залишилися на підконтрольній території. Але їм багатьом нікуди було подітися, тому що ясно, що якщо всі твої родичі жили там, а тепер ти переїхав в інший кінець країни, тому ті національні партії, які залишилися на підконтрольній, благополучній частині України, вони прийняли до себе велику кількість біженців. І всі от рекреаційні споруди, якісь візит-центри національних партій, в тому числі в Карпатах, вони зараз заселені величезною кількістю біженців. І це значить, що ці національні партії, вони теж не планували цим займатися. У них немає бюджету для того, щоб забезпечувати цих біженців, немає медикаментів, немає ліжок і так далі. І тому навіть незалежно від того, чи національний парк знаходиться там, де війна, чи вона там була, чи в окупації, чи на підконтрольній території, все одно всі національні партії-заповідники стали жертвами цієї війни. Вони все одно, їхня робота за останній рік стала зовсім іншою. І так сталося, що ми почали їм допомагати. Це наша така неочікувана місія, бо нам би хотілося б ходити в експедиції, щось знаходити, фотографувати, описувати, доводити щось чиновникам, щоб створити нові заповідні території. А тепер ти став просто от людиною, таким собі хабом, через якого можна допомогти цим людям, і, до речі, саме людям, тому що національний парк, заповідник – це в першу чергу люди. Саме наявність цього штату професійного відрізняє національний парк від будь-якої території України. Ось люди зникнуть звідти, які його охороняють і вивчають, та й все. І там можна буде робити що завгодно, ніхто тебе не зупинить і не дізнається, що там щось змінилося або там пошкодилось. Тому допомагати національним паркам і заповідникам значить допомагати людям, які в них працюють. Дуже важливо така штука, що більшість з них не передумали бути працівниками нацпарків і заповідників. От для мене найкращий такий, найбільш, ну, для мене це історія, яка мене більше всього вразила, і це гарні знайомі. Це адміністрація заповідника Крейдова Флора. Це Донецька область, найвищі крейдяні гори, які тільки є на території України, над великою річкою Сіверський Донець. З них відкривається краєвид, може там на 30 кілометрів лісів, які примикають до Сіверського Донця. І є маленькі села, де живуть працівники цього заповідника. Ці села, там Крива Лука, Озерне та інші, вони повністю знищені. Працівники змогли виїхати, просто вивозячи одне одного. От ті, у кого були свої автомобілі, в тому числі автомобілі, які витримали під час перших боїв, вони зібрали просто скільки людей змогло зібратися в автомобілі і виїхати до моменту, коли мости через річку в цьому місці були зруйновані. І у них не залишилось взагалі нічого. Не те, що там немає адміністрації, там немає жодного будинку, жодного працівника. Всі вони зараз десь по всій Україні, а ще й частина мобілізовані і тепер ще й стали військовослужбовцями, які там саме на цьому ж напрямку, в районі Бахмута, захищають Україну в лавах Збройних сил. І у цих людей от взагалі просто більше нічого в житті немає. Просто взагалі нічого, крім того одягу, в якому вони виїхали, і автомобіля, на якому вони виїхали. І вони не передумали бути працівниками заповідника. Вони чекають того моменту, коли можна буде відбудувати свої будинки і далі охороняти заповідник, бо це справа їхнього життя. І для нас це такий от приклад, скажімо, коли саме один заповідник повністю втратив взагалі все. Але територія, до речі, в не такому поганому стані. Я думаю, що на ній, звичайно, можна буде вивчати і наслідки бойових дій, але цінність він не втратив. І я також сподіваюся, що незабаром можна вже буде відвідати цю територію, побачити, що там тепер. І ми почали допомагати людям, які працюють в заповідниках, нацпарках. В чому це
проявляється? До нас почали звертатися колеги з міжнародних організацій, які просто хотіли допомогти, а не знали як. Ну, так склалося, що в першу чергу всі хотіли і по сьогоднішній день хочуть допомогти заповіднику Асканія Нова. Завдяки цьому ми тепер знаємо, що Асканія Нова – це самий відомий заповідник України, бо майже всі, хто хочуть допомогти, вони хочуть саме Асканії допомогти. І дійсно, я два слова скажу про Асканію, вона особлива. Це біосферний заповідник, який був заснований як природоохоронна територія ще в 1896 році. Це один з найперших, хоч і приватних на той час, але тоді це був один з перших приватних заповідних об'єктів всієї Європи. От самий перший був Національний парк Швейцарії, а тут хотіли так само зробити, що тут от буде типовий такий об'єкт. І в 1919 році він вперше отримав юридичний статус, і, до речі, саме статус національного парку, а не так, як зараз біосферного заповідника. Тобто це був саме повторення досвіду національного парку Швейцарії. Той теж за приватні кошти був викуплений у держави і на приватних землях створений. І ще з 1860-80-х років, тобто з 1880-х років, в Асканію почали завозити, за бажанням її власника Фрідріха Фельдсфейна, завозити диких копитних з усіх континентів. Коней Пржевальського з Монголії, бізонів з Америки, зебр і різних антилоп з Африки. І цих всіх копитних привозили з єдиною метою – змогти їх акліматизувати на Херсонщині, на півдні України. І сайгатів з Казахстану. І це вдалося зробити. І тому зараз там живуть не монгольські зебри, ці коні Пржевальського, не африканські зебри, не американські бізони, а асканійські зебри, асканійські бізони, асканійські сайгаті. Вони вже дуже багато поколінь. Я навіть не можу уявити за 140 років, скільки мало пройти поколінь, акліматизовувались тут. І якщо з ними щось станеться, не можна буде просто привезти нових тварин. Ці тварини унікальні. І до речі, коли декілька десятиліть тому була загроза, що вимре зубр, саме завдяки Асканії вдалося врятувати зубра. Зараз, коли в Азії є масштабні епідемії, може вимерти сайгак, тільки в Асканії є найбільша контрольована популяція сайгака, яка може стати донором для відновлення сайгака в природі. І тому цей експеримент, який триває вже 140 років, а ще там є дендропарк, посаджений теж 140 років тому, і він кожного дня по сьогоднішній день поливається артезіанською водою, бо саме в Асканії вперше на півдні на берегах Чорного моря було створена артезіанська свердловина. Там є дерева, які вже понад 100 років їм, і вони померли вже по старості. Але не від руки там лісоруба чи когось. Тобто, але це все теж може зникнути, якщо в якийсь день їх перестануть щодня поливати. І тому оцей унікальний експеримент, який триває вже з 1880-х років, його не можна зупинити. Тому, коли будуть нарешті наші Збройні сили звільняти південь України, Асканію звільнять саме останню з усіх, бо вона найближче вже до Криму. Але майже всі працівники Асканії, понад 200 чоловік, можливо навіть близько 250, вони всі залишились там. Тому що якщо вони поїдуть, Асканія назавжди втратить те, чим вона була до цього. І тому це не менш героїчно, ніж працювати отак от в умовах, коли тебе кожного дня можуть викрасти, розстріляти. І, на жаль, ми розуміємо, що ми знаємо працівників інших національних парків, яких вбили окупанти під час допитів. Тому кожного з цих людей можуть викрасти, силою примусити воювати за російську армію, просто кинути під як гарматне м'ясо. Їх можуть вбити під час допитів, але ніхто з них не поїхав. Тому що їхня місія, реально вони продовжують справу, яку підтримують. Їхні попередники пережили Першу світову, Другу світову, громадянську війну після Першої світової, пережили репресії, пережили Голодомор. І тепер нинішня команда Асканії переживає оцю нову біду. І нас почали питати, чи знаємо ми, що як переказати, ми в принципі можемо, це Україна, у них працюють українські картки, ми до певного часу могли
переказати їм на їхню картку, просто на картку когось з працівників кошти, і потім вони ними могли користуватися, вони щось там купляли необхідне, і ну, більшість, мабуть, донаторів вважали, що треба в першу чергу купляти корми для тварин, ну це міф. Це копитні, їм в теплий сезон року, і вони просто випасаються в величезному вольєрах. Там же ж Асканія, вона настільки велика, що тварини думають, що вони живуть в дикій природі. Вони там собі пасуться, розмножують. Єдине, чого ці тварини не можуть, це мігрувати. Але цього достатньо, щоб вільно переміщувалися стада сайгатів, наприклад. І ми почали переказувати кошти на картки окремих працівників, і вони там щось купували. Потім це стало неможливим. І ми знайшли новий шлях, тому що є, наприклад, ну, от є якась агрофірма, яка зареєстрована, наприклад, в Вінницькій області, а у неї в Херсонській області є представник. У нього є урожай зерна, буряків, там кукурудзи. Він дуже боїться, що російські війська просто це вкрадуть, бо вони там це робили і по сьогоднішній день роблять постійно. Вони угнали всю можливу техніку у фермерів, вивезли все зерно, і цей фермер, йому було вкрай важливо встигти кудись це все продати. Тому ми можемо сплатити в адміністрацію цієї агрофірми в Вінницьку область, їхній представник в Херсонській завезе в Асканію зерно, буряки, інші там корми, чудово. Є представники, наприклад, якісь автомайстерні, їхня центральна контора десь в іншому місці, ми їм заплатили, вони привезли запчастини для техніки в Асканію. В результаті навіть трактор новий купили, бо старий було дешевше було купити новий трактор для того, щоб косити на зиму сіно, аніж ремонтувати старий трактор, той, який там був, бо це вже було на цій території, от новий було де знайти, а старий вже відремонтувати вже не було технічних можливостей і майстерень. От, і тому з цих внесків навіть вдалося купити трактор, яким викосили 5 тисяч гектарів території, з яких сіно правильно висушили, і ось всю зиму тварини харчуються цим сіном. Тобто для того, щоб прогодувати 1500 копитних, треба було не корми купувати, а трактор. Ну, така цікавинка, і це було дуже терміново, тому що косити можна тільки в правильний тиждень, враховується кожного року по тому, як швидко настала весна, коли там відквітували ті рослини, є тільки чітко, умовно, там 1 чи 2 тижні в районі там початку червня, коли треба викосити це сіно. Потім воно вже буде не настільки соковите, не настільки придатне для харчування взимку. От. І тому ми отак от почали допомагати, потім до нас почало звертатися ще, ну, врешті-решт ми написали на своєму сайті, що всі внески, які приходять нам до кінця війни, це будуть внески винятково на заповідні території. Тому що часто люди присилають внесок без пояснення, і ми вже не можемо відрізнити, це внесок на нашу роботу, чи внесок на допомогу заповіднику. От. І ми прийняли рішення, що всі внески до кінця війни будуть тільки на допомогу заповіднику. Багато тисяч людей протягом 2022 року переказували гроші на допомогу заповідникам. Це навіть не сотні, це реально багато тисяч людей. І ну, це дуже зворушливо, тому що більше того, значна частина цих людей не з України. Дуже класний прецедент, я особливо з усіх них хочу відзначити Вроцлавський зоопарк. От саме Вроцлавський зоопарк – це ну, якісь неймовірно класні люди. Вони, по-перше, кілька разів збирали, вони придумували безліч якихось акцій, там, ярмарок якихось. Вони навіть на Великдень 22-го року кожен працівник зоопарка Вроцлава намалював писанку, і вони зробили аукціон цих писанок для Асканії. От вони такі красиві, мені здається, що це не зоопарк, а якась просто художня студія. Настільки талановиті там працюють люди, я побачив ці, я думав, це якісь приклади з інтернету. Ні, це кожен намалював неймовірно красиву писанку з тою твариною, якою він опікується в зоопарку. От, і вони продали на аукціоні ці писанки, і
Також переказали кошти на допомогу Асканії. Вони тоді були дуже своєчасні. Це якраз був період, коли було найбільше можливості щось от корми купувати. Пальне знову ж таки, пальне треба величезний запас пального було придбати, щоб працював той генератор, який качає воду. Він по сьогоднішній день качає воду на тому пальному, яке закупили ще весною. І тому це було дуже терміново треба було все робити, але на щастя це вдалося. Далі деякі міжнародні організації також щось переказували. Потім ця ідея вся сподобалася Франкфуртському зоологічному товариству, і вони разом з нами організували закупку гуманітарних товарів тим національним паркам, які вже звільнені. Але ті найбільше постраждали. Асканія насправді не постраждала. Вона просто окупована. Але найбільше постраждали ті, що звільнені, тому що це значить, що фронт, реальні бойові дії по ним пройшли. Гетьманський національний парк, де просто місто Тростянець стерте з лиця землі. Нацпарк Кам'янська Січ, де від нацпарка залишилась тільки табличка, яка просто відпала, коли перша ракета якась влучила в будівлю. І тому будівля повністю зруйнована, а табличка зберіглася ціла. Це теж такий курйоз, який залишиться на фотографіях на пам'ять. Дворічанський національний парк в Харківській області, там адміністрація повністю знищена. Національний парк Святі Гори, він згорів на 80%. Принаймні Міндовкілля так стверджує.